Шановні друзі, доброго дня всім, пані і панове. Ми раді вас вітати сьогодні на зустрічі з селищним головою. Ця зустріч була ініційована сама Леонідом Петровичем для того, щоб ми всі разом з цією громадою могли почути самі наболілі питання, які сьогодні за час нашого з вами спільного існування виникли в людях. Ми можемо починати. Мій Петрович розповість нам, що він хотів сказати, чому родилась така ідея зустрітися з громадою. Доброго дня всім, хто завітав до нас, до наших працівників, які прийшли мене підтримати і по можливості, щоб якісь складні питання ми могли відповісти. Цей рік був для України, для нас усіх дуже важкий. І те, що відбувалося в громаді, воно давалося не просто для нас, на наш колектив. Зобов'язані виконувати всі обов'язки, ще й лягла відповідальність в цей складний час, організація роботи в громаді під час військового стану, під час активізації військових дій. Через те з'явилось таке бажання зустрітися з громадою, поспілкуватися. Дуже багато різних інсинуацій ми чуємо. Дуже багато пліток різних розповсюджується. Через те є бажання відповісти на кожне питання. Частину питань нам надіслали, частину, хто прийшов, задасть питання. Я готовий відповісти на кожне питання, готовий десь розказати, які у нас проблеми чекають, тому що йде війна, і всі сили держави, все фінансування направлено на фінансування армії, це прерогатива в нашій державі. Ми бачимо, що недофінансовується освіта, недофінансовується медицина, і через те виникає багато питань в цих двох сферах. Але ми все рівно рухаємося, все рівно працюємо. Ми, я думаю, всі замітили, що не опустили руки, ми утримали ситуацію як під час початку цього всього, коли кожна людина була шокована те, що відбувалося. Але ми працювали, ми зустрічали ВПО, ми зробили великі об'єми при реєстрації їх та й при наданні допомоги. Вся громада працює на це, тому що не тільки там, чому там байки роздавали чи ще щось, як тільки жителя нового ВПО, який прибував в громаді, виникали якісь питання, вся громада долучалася і допомагала цьому напрямку. Через те чекаю на ваші запитання, готовий на них відповідати. Я думаю, є якісь проблематики, яка в нас існує, вже відповідаючи в розрізі питань, я зможу десь більше розказати, що, як і як ми будемо працювати, як ми будемо виходити з цієї ситуації. Так що чекаю на ваше запитання. Мені Петрович, з тих питань, які надійшли нам, найбільша їхня кількість, чути мене нормально, не потрібно, найбільша кількість питань масив відноситься до питань комунального господарства. Тому, я думаю, логічно було б з цієї сфери дуже проблемної і дуже багатовекторної розпочати наше з вами спілкування. Я почну давати вам запитання, які до нас надійшли. Якщо у когось є з цієї теми, будь ласка, задавайте, піднімайте руку, я вам надам слово. Перше питання. Коли приберуть гілля, зламаних та аварійних дерев узбіччя доріг до населених пунктів громади? Дуже багато доріг, які не належать до нашого підпорядкування, це обласні дороги, і ми навіть не маємо права там якісь робити роботи. Через те всю інформацію, де є аварійна ситуація, ми пишемо звернення, звертаємося до управління доріг, яке відноситься до обласних,
що не потрібно допомагати, ми з ними так само активно стараємося співпрацювати. Але ще раз наголошую на те, що ті питання, де виникло багато проблем з деревами, в основному всі знаходяться в підпорядкуванні області. Через те не завжди можемо, але я думаю, що при нашій активній співпраці все-таки ми частково десь наводили порядок і думаю, що область також включиться в ці питання і буде активніше робити свою роботу, за яке вони отримують фінансування, в якому, в чиєму підпорядкуванні знаходяться ці дороги. Дякую. Великий масив питань було про якість наших доріг. Це завжди була болючою темою нашої громади. І от люди питають, чи буде зроблено якісний ямковий ремонт доріг до населених пунктів, і чи планується ремонт вулиць населених пунктів громади. Це більше питання від сіл, які знаходяться на нашій території. Ну, ми всі бачимо, яка погода на вулиці, ще погодні умови нам не дають можливість робити ремонт доріг. Уже ми замовили проєктно-кошторисну документацію, де саме більше проходить активний рух, де дуже розбиті дороги, там Шевченка, Нагалівського. Тобто замовили проєктно-кошторисну документацію. Як тільки погода дасть можливість це робити, ми розпочнемо додатковий ремонт. В цьому році заплановано 2,5 мільйона виділено на ці всі роботи. Те ж саме по селах, ми в минулому році розпочали, в кожному селі старалися одну дорогу зробити. Я думаю, в цьому ж цій схемі, щоб нікого не обділити, будемо робити ямковий ремонт. Одну вулицю в кожному селі постараємося зробити. Також заплановано білощовиневий ремонт. Наскільки буде вистачати фінансування, в рамках того фінансування, яке заплановано, ми будемо це все виконувати. Чекаємо, як тільки погода дасть тепловий режим, буде витриманий, щоб не розповзлася дорога через місяць. Через те чекаємо погоду. Відповідний пункт. Так, так. А ну, питає, чи закладені гроші в бюджет громади? Я би сказав, 2,5 мільйона закладено. Дякую. Люди питають, як вирости будівельне сміття, уламки цегли, шифри в каміні, для якого не вистачає сміттєвих баків? Ну, сміттєві баки, вони самі по собі для твердих побутових відходів, які виникають в процесі життєдіяльності людини. Тобто будівельне сміття, опавши листя, не має відношення до твердих побутових відходів. Все дуже просто. Ми тільки робимо перші кроки в цьому напрямку. Дуже десь люди не привикли, не сприймають цей процес, але він йде. Бачили, тільки трохи весна дала нам робити на подвір'ях порядок, що робилося для сміттєвих баків, який об'єм всього, що можна і не можна було. Я так розумію, що це все ми забрали із ярів і всього іншого. Ми рухаємося в цьому напрямку на рахунок твердих будівельних відходів. За все треба платити, тому що якщо ми вивозимо сміття, то працює водій, працює техніка, працює підприємство, яке десь його можна розмістити і захоронити. За це треба платити. Через те цей механізм звертатися до нашого комунального підприємства, що треба це зробити, вивезти там сміття, оплачувати це і все буде виконано. Можу тільки додати, люди звикли раніше, що можна було самостійно це зробити, але якщо це згідно закону, то любому чужому транспорту заборонено доступ до полігонів, тому що можуть виникнути всякі історії, наприклад, пожежа чи все інше, і
відповідальність за це все несе наше комунальне підприємство, яке ним управляє. Хоча я так розумію, що потрібно вкладати дугові із ЖКП. Ні, звернулися, Віктор Іванович, має добавити. Потрібно просто хіба звернутися, замовити послугу. Чи просто регіональне сміття може різних об'ємів, чи там можна погрузити ручну, чи треба погрузити як погрузчиком чи екскаватором. Тут все замовляється послуга, і ви можете щось питати. Ну, користуючись того, що у вас мікрофон, є ще питання щодо, чи достатньо банків в громаді, який відсоток домогосподарів заключили договора із ЖКП на вивіз того сміття, і чи плануєте ви далі цю програму розширювати, ну, яким чином вона має у вас далі відбуватися? На сьогоднішній день у нас є закуплених 588 банків, і тих, що були ще колишні, ті, що ми достали із сміттєвих контейнерів, виходить 32 банки. То їх трохи не достатньо. І основне питання таке, чи яка кількість домогосподарств заключили договора, а яка ще ні? Тому що люди часто звертають увагу на те, що на вулиці двоє троє людей не заключили, але все-таки користуються банками. Її дуже багато. Це є такі люди, що ще в тому плані, що як ти говориш, ми ж не заключили, а сміття кидаємо, там є навіть такі до нас звернення людей. Що я думаю, що в цілому по громаді десь в районі 60% людей заключило договора без проблем. Але що хоч і заключило, але не всі платять за цю якусь послугу. Хоч і плата є велика, 25 гривень із особи. Але не всі платять люди. Розумію. Дякую. Я добавив на рахунок сміттєвих парків. В цьому році ми плануємо закупити. У нас є екологічні кошти 300 тисяч. Я думаю, що ми проведемо тендер і закупимо на ці кошти. Екологічні кошти – це ті кошти, які можна потратити? Так, тільки на такі питання, через те ми їх вирішили виділити на закупівлю парків. Зрозуміло, що ми робимо перші кроки. Нереально прорахувати об'єм сміття, де і скільки додати треба баків. Але я думаю, що таким методом, що додатково закуповуючи баків, ми їм розставимо в тих місцях, де їм необхідно поставити. Слідуюче питання теж відноситься до роботи ЖКП. Люди питають, скільки працівників благоустрою налічується в Ставищенському ЖКП? І чи повинні вони прибиратися з ті кладовища? Я думаю, що це питання виникло зв'язку з тим, що в комунальні дні наводиться порядок на кладовищах. Ну, от, видно, десь не допрацюють в цьому плані, тому вони питають, чи повинні вони прибиратися з ті кладовища від сміття, вінки, дерев'яні хрести, пластик, сухості? То можна розділити це питання на дві частини. Ми маємо 35 працівників благоустрою, які мають відношення до наших сіл. Тобто в кожному селі є працівник благоустрою, де великі села, їх двоє, троє, тому що постійно необхідно якусь роботу робити. Я думаю, що висновки зроблені в тому плані, що може більше картинку ми бачимо, як це все відбувається в Ставищах, а по
села не бачимо. Ну, зараз наш інформаційний відділ обіцяє виправитися і більш активно публікувати ті процеси, які відбуваються в селі. Там також все ремонтуємо, робимо, доглядаємо кладбища, по можливості, де в багатьох селах було проведено вивізка порості, яка вже там зараз. Тобто ніякі села, ніде ніхто нікого не обміряв. Дякую. Слідуючи питання таке, яка користь громаді від того, що в селищі Старовищі, старого приміщення селищної ради, дислокуватиметься батальйон патрульних поліцій? Я рахую, що це дуже гарна річ для громади, тому що якщо вони в нас будуть дислокуватися, і в них буде юридична адреса, знаходиться в нашій громаді, значить податки вони будуть сплачувати, зарплати, ПДФО в нашу громаду. А це доволі велика кількість працюючих по штатному розпису 247 чоловік. І розуміючи, яка в них середня зарплата, я думаю, що це доволі велика сума, при тому, що ми розуміємо, наскільки зараз не вистачає коштів для фінансування тієї ж медицини і освіти. Думаю, ми глядемо до медицини і освіти, я розкажу, які зараз великі проблеми виникли в нас із фінансуванням. Ми всі розуміємо, що війна і держава не може ці речі фінансувати, вона хоче перекласти все на місцеве самоврядування. Зрозуміло, якщо у нас не буде коштів, не буде звідки брати, то ми їх і не зможемо знайти. Але це один із напрямків наповнення нашого бюджету. Ну і плюс, я думаю, мале підприємництво трохи оживе, тому що це люди, які отримали зарплату, які дещо скупить в наш магазин, потратить, і це створить знову ж таки додаткові робочі місця. Третє, те, що ми маємо зараз, у нас іде ремонт в адмінприміщенні. У нас 4 відділа працювали, знаходились в приміщенні старої селищної ради. Зараз вони всі переходять сюди, це значить, ми будемо економити на електриці, на тепло, водовідведення. Якщо раніше ми за це платили з нашої кишені, то тепер нам це все буде сплачувати ті, хто там буде знаходитися в тому приміщенні. Тобто економіка буде тут працювати і чітко буде видно результат. Процес це не такий вистрій поступово, але вже підписані договори і вони потихеньку набирають, ви ж бачили, я думаю, всі, що звуть на роботу, проводять набір. Думаю, до кінця року буде вже більш-менш половина і зайде сюди. Супермаркет АТБ. Плануються якісь роботи в цьому році, чи цей процес повністю реалізований? Я думаю, що будівництво АТБ найбільш зацікавлена громада, тому що ми всі знаємо їхню цінову політику, ми розуміємо, що це будуть додаткові робочі місця, це буде додатковий благоустрій. Війна поламала ці всі плани. Я думаю, що до кінця літа вони розпочнуть свої роботи. Вони, в принципі, будуються швидко, що нічого не станеться, як форс-мажори. Тому що це приватна структура. Запитання, які їм задавав, отримав таку відповідь. І надію, що до кінця року АТБ запрацює в Старовищі. Ну і ще останнє із тих, що в мене подані питання по комунальному господарству, це на якій стадії вирішення знаходиться питання будівництва стадіону європейського типу ззаду та швидшого? Ну, тут дуже проста відповідь. Є така постанова Кабінету міністрів, де фінансування на такі потреби
не пропускає судова постанова. Тобто якісь роботи, витрати на це будівництво ми не можемо, казначейство просто не пропустить і щось зробити. Будемо чекати, вже буде настане мир, далі це питання розвивати. Своїми силами там якісь роботи ми проводимо, наскільки можемо, там є свайне поле, яке трохи вище нуля, потихеньку за рахунок коштів спонсорів вирівнювати, щоб потім максимально швидко була можливість розпочати будівництво. Дякую. У кого ще є питання щодо комунального господарства? Дуже гостре і гаряче питання, яке вже затягнулося на багато років вже затягнулося. Я навіть хочу вам нічого доказу показати. Це будинок 13-1 Чорнобильський. Подивіться цю лопаю, в яких умовах ми живемо. Хочу наголосити на те, що це не тільки проблема моя особиста. Яка ж одна проблема? Ви озвучите, в чому там причина? Дах тече. Тече? І наскільки тече, що у нас просто такі маленькі озерця на Прощавці, тече воно по щитові. У мене двері одні не закриваються, світло у мене відрізане, тому що якби я його не заізолювали, то світло вже десь воно повернуло і буде якийсь, може, невеличкий пожар у будинку, а може, і великий пожар. Розумієте, тече все, тривога розпространяється вже просто по всій квартирі. Квартиру заливає всю. Це проблема тільки вашого під'їзду? Це не тільки нашого під'їзду. Це проблема всього будинку, але чогось наш під'їзд не такий самий критичний. Я не знаю, пояснювали, що там якось на крише не тільки углублення, там якась ямочка, іменно на четвертому під'їзду. Щось там таке. Но в нас просто там вже неможливо жити, в цій квартирі. Я залишилась навіть без дверей. Вони не закриваються, вони набрякли цієї сірості. Постоянно вітра стоять, постоянно миски стоять. Я ночами не сплю, а вимокую, це коли дощова погода. Я бігаю по квартирі і вимокую вітрами просто цю воду. От така проблема. Дякую. Це проблема не тільки на будинку 13-го будинку. Це питання було складається на проценти 80 всіх будинків багатоповерхових, які є на нашому селищі. Бо буквально цей тиждень, коли цей сезон дощів йде, то звернення в день по декілька десятків. Як там щитова затекла, десь протекло, там десь цього. Але я хочу тебе сказати теж. У 21-му році, іменно по декількох будинках, тут ми замовили кошторис і проєкти. Виїхала підрядна організація, яка цим займається. Ми збирали збори для будинків, але люди дуже пасивно до цього відносяться. В тому плані, що якось ця проблема дахів, іменно ще рахується, як той, хто живе на п'ятому поверсі. Всі нижче теж їм якось не стосується, по хатам їх не дотече, поки їх це не хвилює питання. І ми збирали, ми хотіли разом із жителями, як кажуть, цю роботу почати робити. Але вони наскільки пасивно до цього відносяться, я прошу, на збори там зійшлися, і то не всі жителі цих тільки 5-5 поверхів. Це те, що ви говорите, я розумію, що за кошти ЖКП криша це не ваша є. За кошти ЖКП у квартплату взагалі, так? Тоді, як були, як кажуть, попередники, які розробляли квартплату, вони вийняли все, що можна вийняти. Було вийнято, щоб здешевити людям іменно квартплату, за сьогодні день плюс-мінус, скажімо, 2 гривні. Слово для дохід не входить? Так, не входить. Ну, взагалі вийняти з квартплату. Ну, а який вихід з того ж? Вихід тільки разом. Ми можемо, як кажуть, допомогти з працівниками, допомогти, як кажуть, десь технікою і такою. А коштів в ЖКП таких взагалі немає, щоб за рахунок коштів ЖКП це зробити. І тим більше ЖКП до цього відношення немає, так як ще раз повторюю, що воно в квартплату не входить.
зарплату входить, іде обслуговування там центральних стояків, водопостачання, водовідведення, і в квартирі плату входить прибирання, наприклад, території, на 13-му входить прибирання території, щоб ми проводили. Прибираємо територію, ти доглядаємо все, як проводити. А на останній ще не на всіх будинках іде входить якоїсь прибирання території теж. Щоб так повіймали, щоб здешевити це все. Так що я кажу, було проведено кошторис, і в нас є, і ми надавали тим більше, які жителі надавали цей кошторис, показували все, але... Тобто шлях такий, їм треба зібрати кошти на цей ремонт, правильно? Так. А ви з своєї сторони допоможете його здійснити, чи треба наймати якусь організацію? Ні, прямо треба наймати полігон, бо там повинні працювати спеціалісти, бо, як сказати, що воно, це висота, це небезпечність, це відповідальність. Як повинно бути. У нас немає таких можливостей, це в самому зробити. Це для сьогодні я вам роблю, розумієте чи ні? Через що я кажу, що а разом ви могли б надавати там певні дії, такі роботи, там, його ж треба демонтувати все старе, так само і на полігон вивезти, прибрати, утилізувати, захоронити. І так само і тут на місці ще багато є підготовчих робіт, які можна здешевити за рахунок того, що працівники ЖКП та жителі там будинку, які вийшли, це все діло самі робити. Розуміло. Своїми силами. Ну, я думаю, що питання це воно буде відкрито, і один треба просто займатися. Для цього потрібні кошти немає. Якщо взяти 2 роки назад це 1 мільйон, то зараз це 2 мільйони зразу. На кришу 13-ї будинки? Ні, на кришу 13. Я не кажу, яку орієнтовну. Я не кажу, наприклад, я просто орієнтовну кажу, що нас навіть за 2 роки здорожчало матеріали і все, здорожчало 2 рази на місці. Ви ж там проводили роботи, правильно? Частково, ми сили на там були. Наскільки я знаю, ми цього... Там лівньовки були залиті смолою. Ці озера, говорить жінка, що ці, що вони так зроблені на кришні, вважається 5 таких озер. 5 дітей, 5 озер, говорить, таких парків. Вони в лівньовки стікали в озер. То і в третьому підійшли, лівньовка, коли будинок, то вона була залита смолою, чердаку між до метро, аж 5-м поверхом чердаком не на кольні на три стріли. Зрозуміло, дякую. Ще питання по комунальному господарству? Немає. Ну, я можу тільки додати і звернутися до жителів цього будинку, що важливо те, щоб вони організувалися, зібралися все-таки, обговорили цю проблему, не переклали на жителів 5-х поверхів, а все-таки знайшли можливість зібратися і вирішити цю проблему. Те, що ми будемо старатися допомагати, і наше комунальне підприємство приймає участь, це ми не проти. Але все рівно, все в їхніх руках. Переходимо до двох питань з медицини. Ну, питання тут були різні, часто повторювалися. А, може це я по національному цьому питанню, може я прийшла від громади для того, щоб на центральному кладбищі продвигли оцю доріжку. Бо тому що до половини зроблено все, а далі... Ви маєте в виду алею, яка є перпендикулярна водяному входу, правильно? Так, так. Через все кладовище, це правильно, щоб було? До половини, ми знаємо, що це зробив чарний підприємець, я його, звісно, просила років 3 назад, він мені обіцяв, але я не можу до людини діло мати. Віктор Іванович, чуєте? Так, і треба зробити, тому що до половини, а потім такий обрив, і люди прямо у болоті йдуть. Можливо, така робота проведена, продовження алеї. Це не для мене особистість, а це для всіх. Це ми говоримо про центральне кладовище. Так, що треба. Це регулярна до головного входу. Алея, вона закінчується десь посередині, а може навіть і менше. Так, воно просто там. Чи може не таке, що продовжити? Я думаю, що можливо, що проблеми немає. Треба не фінансувати, але я думаю, що там невеликі кошти, невідповідні.
прийнято до відома, я думаю, що ми це питання візьмемо на собі. Там воно було, це ж ви розумієте. Дякую. Не буду ніхто не звертатися. Самі не подумали. Прийнято. Попередні осади, що ми не могли бути затягнути. У нас затягувати не треба, я не вважаю, що ми вирішимо це питання, не будемо його робити. Звернення не писали, але все правильно, як я не знала, не було звернення. У формі, бо пан не приїхав оцей польський батько, пан не навів, бо там все, не було в тому районі зробити. Так, ще поступило одне питання. Питання щодо освітлення по вулиці Садовій, все на Теста Вище, та щодо асфальтного покриття по цій же вулиці. У нас в громаді дуже багато доріг і дуже багато планів їх робити, але я вже говорив про 590 постанову, що капітальні видатки вона не пропускає напряму. Нібито дозволили будівництво, капітальне будівництво доріг, але це все рівно за погодженням з обласною адміністрацією. Ми самі такі рішення приймати. А покриття асфальту немає, так? Вулиця асфальту. Частково. А щодо освітлення? А по вуличному освітленню проєкт замовлено. Ми в тому році замовлених 30 проєктів виконали 15. Я думаю, і далі будемо продовжувати цю роботу. Було бажання зробити максимально там, де нема освітлення, додавати це все. Війна перекреслила ці речі, тежко вийшло. Проєкт кошторисну документацію в тому році 15 проєктів виконано. В цьому році також будемо далі допрацьовувати. Як тільки потім дасть нам можливість фінансувати ці всі речі, я думаю, вуличне освітлення воно не є дорогою кошторисом ці роботи через те, я думаю, що ми виконуємо. Тільки нам дозволить фінансування це пропустить казначейство. Переходимо до слідчого блоку. Блоку присвячено питанню щодо медичного обслуговування в нашій громаді. Ну, там багато було однотипних запитань. Ми їх так сформували таку більш-менш такі, що схожі за собою. Чому сімейні лікарі не беруть телефон у вихідні дні? Ну, сімейні медицини, як і у всіх людей, субота, неділя – це вихідні дні, в них тиждень 38,5 робочих часів, які вони відпрацьовують, але є до 13.00 дежурний лікар, черговий лікар є, і плюс там, де дневник працює стаціонар, він працює до 18.00. Якщо вже якась критична ситуація, то рекомендую 103 дзвонити, щоб там вже приділили, куди кому направити. Я правильно сказав? Значна частина сімейних лікарів – люди похилого віку, які не можуть виписати електронний рецепт. Пише наш дописувач. Що селищна рада зробила для того, щоб у громаду прийшли молоді сімейні лікарі? Ну, це, бачите, два питання в одному. Перше питання – електронний рецепт. Там є дві форми підпису декларації. Якщо підписуючи декларацію був вказаний телефон, то туди приходить смс-ка із кодом і номером рецепта. А якщо був за рахунок сканкопії здавалися документи, то формується бумажниці, і через це рекомендація йде така, що коли людина звертається до неї цієї бумажниці, зразу запитувати в лікаря, щоб він дав код і номер цього. І тоді він зможе в аптеці все купити. А що до молодих лікарів? Молоді лікарі, я думаю, трохи можна уділити більше уваги медицині, тому що, якщо ми візьмемо минулий рік, було підписано 12 пакетів, і за 22 рік НСЗУ
це СЗУ, Національна служба здоров'я, профінансувала 33,5 мільйона гривень на медицину. І ці кошти всі були розподілені на зарплату медичним працівникам. То в цьому році при такій же кількості підписаних пакетів, при такій же кількості, НЦЗУ профінансувало тільки 20 мільйонів. Я хочу, щоб всі почули. 33 і 20 фактично в два рази зменшено фінансування нашої медицини. І зрозуміло, йде війна. Все це перекладається на місцеве самоврядування, ми не будемо стояти осторонь. На попередній сесії ми прийняли програму разом з депутатами стимулювання молодих працівників і також лікарів ВПО, які прийшли до нас на роботу, це 8 чоловік. Якщо дивитися, в цьому році ми зможемо платити згідно тільки штатного розпуску. Якщо ми працювали по постанові, що лікар 20 і медсестра 13 тисяч, то в цьому році при оцих 20 мільйонах, що я сказав, що фінансує НЦЗУ, не вистачає ще плюс 4,5 мільйона гривень на фінансування офіційно штатного розпуску. Тобто хоча б до мінімальну суму заплатити лікарям. Знову ж кажу, будемо брати на себе це все, знайдемо кошти, щоб хоча б 4,5 мільйона закрити. На рахунок молодих працівників, я ж кажу, програма стимулу буде працювати обов'язково, тому що якщо взяти середній вік наших лікарів, я навіть не буду його говорити, які він у нас. І ми максимально будемо створювати умови для молодих спеціалістів, ви недавно бачили, ордери отримували молоді спеціалісти. У нас в планах ще є створити такі умови, щоб службове появилося житло в громаді, і ми змогли запропонувати це для молодих спеціалістів. Але хочу сказати, що нас чекають скрутні часи, іде реформа медицини, реформа, яка заключається в тому, що просто всі фінансові питання будуть перекладатися на громаду. Якщо в громади не буде коштів, то і не буде суда це дофінансовувати. Через те, коли ми розмовляли про яка користь від патрульної поліції, то я хочу сказати, будуть ці додаткові надходження. Я радий, що вони будуть, що ми зможемо їх перерозподілити і перенаправити на медицину нашу. Ну, це питання перекликається ваша відповідь, що перекликається скільки питання, чому різали зарплату лікарям та медсестрам та Вишенської лікарні? Ну, фінансування йшло, Національна служба здоров'я закривала, фінансувалася. Двічі значно виділення. Це така ситуація тільки наші помилки? Це ситуація по всій Україні, всіх сусідів наших тих самих проблем. Тобто тут відпустили ситуацію, хто крепший, хто має більше запас жиру, хто каже, хто і зможе вижити. Але я рахую, що наша медицина надає послуги всій громаді, і що ми разом з депутатським корпусом повинні звернути на це увагу і скільки буде можливості перерозподілення коштів перенаправити для підтримки нашої лікарні. Правда, що у Ставищі буде хоспіс, де він буде розміщений, хто і за які кошти займається його облаштуванням? Ну, ми ж знаємо, що у нас в цьому році лікарня наші 100 років, і на останній сесії ми прийняли рішення направити кошти на ремонт. Так, тому що історична будівля, і там всередині воно все погнило і важливо його відремонтувати. Але в нас ще є інфекційний корпус і бивший роддом, і те приміщення вимагає те, щоб на нього теж звернули увагу і дали йому якесь інше життя. Через те, чи ми назвемо хоспіс, чи ми назвемо
лікарні, але заплановано в цьому році зробити правильну кошторисну документацію. Зрозуміло, що на такий об'єм у нас не вистачає коштів, але я думаю, при наявності проектно кошторисної документації ми зможемо шукати партнерів. Вже ми двічі запрошували наших іспанських гостів, волонтерів, які приїжджали, які працюють в цьому напрямку, звертали їхню увагу. Зрозуміло, там є розуміння цього, що вони готові допомагати, але без проєктно-кошторисної документації це не відбудеться. Через те перше, що ми запланували виготовити проєктно-кошторисну документацію, якщо все добре відремонтують, то думаю, що ми, як назвати, вирішимо це все, але ми дамо ще одне життя цій всій будівлі, наша лікарня буде повноцінно функціонувати. А така послуга, як паліативна, так? Так, це паліативна допомога. Вона буде, якщо ми це все здійснюється, вона дасть можливість нашій лікарні заробляти більше коштів? Я думаю, Тетяна Валеріївна може викращити місцеве запитання. Так, ми писали цього році і минулого році на пакет паліативної допомоги стаціонарної. Це пацієнти, яким надається допомога, тобто вирівнювати вже не можна, але підтримувати, знеболювати можна це все робити. І якщо такі в нас будуть пацієнти, ми зможемо заробляти кошти. Тобто зможемо. Справа так, спеціалістів. Так, пакет у нас є, спеціалісти є, пройшли навчання і можемо завдяки цьому пакету сьогодні надавати таку допомогу і отримувати додаткове фінансування. Зрозуміло, так. Чи є ще якісь питання щодо медицини, медичного обслуговування? Немає. Переходимо до слідуючих блок питань, що відноситься до освітньої галузі. Які зміни плануються в структурі мережі закладів освіти в 2023 році? У 2022 році в травні депутатами було прийнято рішення, винесено на обговорення громади реалізація освітніх закладів. Все йде в своєму руслі, де ми маємося вже проводити громадські слухання в цьому питанні. Будучи, як рішить громада, як рішить депутатський корпус, але в планах реалізація семи навчальних закладів. Це для громади важливо, тому що якщо я перерахую заклади, то із цих семи закладів у чотирьох вже немає дітей, в двох закладах по 9 дітей в садочку. Тобто, по факту, краще і правильніше буде цих дітей довозити до більших навчальних закладів, до більш розвинутих. Це дасть можливість нашій громаді, якщо ми все зробимо по реалізації. Вертаюся знову те, що я говорив, що зменшується фінансування, те ж саме в освіті, в тому році було 7,8 мільйона зменшено, в цьому вже у нас 14 мільйонів зменшена загальноосвітня субвенція. І якщо ми організуємо ці заклади і підтримуємо депутатські корпуси, підтримує громада, то це десь економить і приблизно десь 12 мільйонів. Вимучено в результаті оптимізації мережі навчальних закладів громади, так розумію, на сьогодні. Це пенсіонери чи люди не пенсійні? З 34 працівників, які відбулось скорочення, 26 були влаштовані на роботу, із них частина з тих, що були не влаштовані, це пенсіонери. Але це частина.
питання нас поступає по шкільним автобусам. Чи є потреба і чи буде громада ще закупляти шкільні автобуси? Скільки дітей шкільні автобуси підвозять до навчальних закладів? Громада станом на зараз. Станом на зараз 438 учнів вже підвозиться, але ми вже говоримо про те, що відбувається реформа освітня, також відбувається. В громаді було створено два ліцеї, а в цьому році, наступному році, 7 закладів, не буде 10-11 класів. Всіх учнів необхідно буде довозити до закладів, де є 10-11 клас. До чого веду, що також збільшиться кількість дітей, яких треба буде перевозити. Це десь буде 580 дітей, яких треба буде перевозити. Так, є необхідність автобусів, тому що насправді в нас в 21-му році, ми купили в 23-му автобус, ще один у нас 15-го року автобус, а всі інші мають термін експлуатації більше 15 років. Зрозуміло, що треба буде поновлювати автобусний парк, і є бачення, що це мінімум ще 3 автобуси будуть необхідні. Надіємося, що обіцяний областю автобус ми отримаємо. Наскільки я знаю, вони по гуманітарці зайшли ці автобуси, зараз ставлять на облік, і один автобус для громади стали ще додатково обіцяним. Але в цьому напрямку будемо працювати. Я думаю, що ми двох напрямках повинні працювати автобуси, а другий напрямок розвести в часі, коли довозимо там дітей, щоб це дало можливість максимально ефективно їх використовувати. Так. Чому селищна рада не вирішує питання з другим корпусом старішнього дитячого садочку? Навіщо він мається? Ну, я думаю, що це трохи запізніле запитання. На останній сесії ми із відання управління першої школи передали селищній раді, і в планах цю будівлю просто є технічна, юридична частина, там, змінити призначення будівлі і все інше. Ми плануємо цей корпус зробити під службове житло. Але необхідно пройти усі процедури. Це те саме службове житло, яким будемо заманювати молодих медиків, педагогів, працівників культури? 100% культура на першому місці. Ми всі розуміємо, що якщо не доглядати за приміщенням, воно розвалиться від роботи. Через те, чим швидше ми це все зробимо і передамо тим людям, які його будуть доглядати і жити там будуть, то тим більше шансів, що воно залишиться і буде працювати на нормально. Дякую. Можна ще раз сказати, що це буде службове житло. Тобто ми для молодих спеціалістів прийшли, будь ласка, за тобі. Дякую. Питають наші громадяни про те, що навчальний процес наших навчальних закладів зараз дуже тісно пов'язаний з наявністю або відсутністю найпростіших укриттів і помосковищ. Найпростіше укриття є в усіх навчальних закладах громади чи ні? Селищна рада планує влаштовувати додаткові укриття в закладах освіти, і якщо так, то де? Слава Богу, ми знаходимося в центрі України, сільська місцевість, нема ніяких важливих об'єктів. Наші школи, я рахую, забезпечені простими укриттями, цього достатньо. Але щоб діти мали можливість, наприклад, в такій великій школі, як МВК номер 1, тому що там те укриття, яке є, на всю кількість дітей не вистачало. Зараз виділено нам кошти, і там проводяться роботи для того, щоб повноцінно, щоб дітей не розділяти, щоб всі могли ходити і мали можливість, якщо прийти.
Це по енергоканам людям. Дякую. Чи, ну, в мене закінчилися питання, що навходили, може хтось у залі не закінчити? Ми переходимо до слідуючого блоку питань, це соціальний захист. Ось перше питання, яке прийшло в залі. Чи надається якась допомога сім'ї з дітьми інвалідами? Я думаю, на це запитання дуже гарно Олександр Іванович може відповісти. У нас на селищній громаді діє програма «Турбота», де ми надаємо допомогу людям, які знаходяться в надзвичайно складних умовах, тому числі по інвалідності. Так що, якщо є дитина, потребує лікування післяопераційного або важка форма хвороби, будь ласка, звертайтеся в відділ, відповідно на комісії розглянеться ваша заява, виділиться відповідна форма допомоги. Так, надається. Дякую. Чи планує селищна рада збільшувати кількість місць для людей похилого віку в будинку престарілих та сільниці? Якщо так, то що для цього зробили? В минулому році ми передали в оперативне управління нашого центру бувшу амбулаторію Красилівську. В цьому році плануємо зробити проєктну кошторисну документацію розробити. Я думаю, при наявності коштів ми зможемо відремонтувати, зробити додатково 25 місць, так? 25 річкових місць, виходячи з вимог, які зараз є, до, ну, щоб хороші умови були отримані. Так. Якщо дивитися по нашим сусідам, то навіть та сама Володарка, де менше населення, має забезпеченість 50-50, через те, я думаю, ставище є потреба розширити. І ми будемо працювати в цьому напрямку. Ну, друга сторона, що там доволі та будівля, хоч і стара амбулаторія, але вона ще можна її утримувати, і щоб вона працювала, а не розвалювала. Яку допомогу від громади отримують внутрішньо переміщені особи? Ну, я вже говорив, що внутрішньо переміщені особи отримували пайки. Любі питання, які вони зверталися, ми вирішували разом громадою. Може, хтось додавати? Соціальні допомоги, вони ті, що їм згідно законодавством положено, вони всі отримують. Всі соціальні допомоги, я навіть тебе не кажу, надаються. Яка кількість зараз таких людей? 8200. 8200 – це зареєстрованих на нашій території? Так, зараз, на вчорашній день. На вчорашній день. Вони всі відповідно до законодавства отримують допомоги. І також все, що зв'язано з майновими, якимись продуктовими питаннями, все вирішується зразу для них. За минулий рік було на рахунок 933 тисячі гривень, із них наше відділ було виплачено в році, вже на рахунок 430 тисяч за перший квартал. І кількість людей по 80, по 41 будинку. Крім того, ми всім особам, які до нас зверталися, ми їм допомагали входити в дії, через допомоги, які були необхідні, підгружали необхідні документи. Таких людей у нас за минулий рік було 230 осіб. І всі ті програми, які вони розраховуються, вони діють. Головне, щоб вони вчасно зверталися, вчасно виходили. Дякую. Багато знань, до речі, ПРО з приводу матеріальної допомоги, надходи, які до уряду відповідають лінії. І селищна рада наша розглядається. Чомусь люди не звертаються до нас, а звертаються до урядової гарячої лінії. Хоча селищна рада завжди йде на зустріч нашим ВПО. І чи не може таке? Або нам завжди простіше звернутися до царя. Це ж трохи підняли, то так треба Я думаю, що ви вже
дивлюсь на відповідь дану на це питання. Ну і ряд питань, які я не змогла віднести ні до одного із вказаних напрямків, це такі загальні питання життя нашої громади. Таке одне цікаве питання, наскільки активно участь у житті громади беруть депутати селищної ради обласного скликання. Окрім відвідування сесій, як їхня громадянська політична позиція відображається в роботі постійних комісій та загалом у житті громади? Ну, наші депутати працюють, працюють в комісіях, працюють на сесіях. Нас немає якоїсь більшості, через те всі рішення, які приймаються на сесіях, вони консолідовані. Кожен депутат закріплений, має своє село, має чи селище, чи якусь ділянку, яку він десь якісь скарги на депутатів не надходили. Ну, можу тільки по двох депутатах сказати, це Волошкевич Віталій Андрійович і Линар Дмитро Павлович, які, напевно, може відсотків 15, які були на сесіях, які не ходять, не приймають участь. І, ну, я думаю, це більше виключення, ніж. Можу до них звернутися, приходьте на сесію, працюйте в комісії, може почути. Один із наших записувачів запитує. Хочу звернути увагу на архітектурну доступність публічного простору ставищі та села громади. Яскравий приклад інклюзивності – вхід до селищної ради та перехід до ставищенського парку. Я так розумію, що йде питання це про пандус, да, що люди на інвалідних візках не можуть попасти ні в селищну раду, ні до нашого парку. Ну, ми ж тільки два роки працюємо, да, ми знаємо проблему, що необхідно, щоб зробити пандус до адміністративної будівлі, але на даний час ми бачимо, що у нас відбувається велике переселення і об'єднання всіх відділів в одному приміщенні. Я думаю, як тільки ми це закінчимо, то ми розглянемо питання, обов'язково зробимо можливість доступнішого попасти в адмінбудівлю. Те, що дорога йде, там просто немає фізично, як облаштувати до парку, але у нас біля кінотеатру там є можливість. Так, там є йога, пояснюю. Дякую. Слідуюче питання, ну, не знаю, скільки до вас, але чи буде оприлюднено в громаді розклад богослужінь на Великдень і поминальні дні цього річ? Ну, ми збиралися, поліція, МЧС, спілкувалися з священнослужителями. Я думаю, що у нас буде інформація, ми її опублікуємо для те, щоб громада знала, коли що буде відбуватися. Ще у нас є питання від Олія Кінепустова. Що можна зробити, щоб у наших церквах богослужіння проводилися на українською мовою? У нас свобода віросповідання. Ми не можемо нікому нічого не заборонити. У нас доволі багато конфесій в громаді різних напрямків. Зрозуміло, що зараз це дуже болюче питання. Час війни, війни з Росією. Ну, я думаю, що громада повинна приймати сама рішення, куди, з ким, кого слухати і на що відповідати. Мабуть, я маю на увазі, чому не виконується закон про мову державу, скоріше всього, священника. Я вибачаюся, я зроблю ремарочку. Закон про мову відноситься до державних і соціальних установ. І закладів обслуговування. Тому тут нічим... Ну, на нас нема каральної якоїсь дії чи можливості контролю за цими всіма речами. Це до нашої компетенції не відноситься. Ну, скажіть, так чисто по-людськи, що нам чекати, наприклад, як у Хмельницьку сталося,
Дивіться, Хмельницька це приймали обласні депутати, да? Це не наші рівень. Тому може не постійно десь якось
Але загальна картинка може здається так, що там більше, а там менше. І думаю, що ми виправимося і будемо більше висвітлювати ті процеси, які відбуваються у нас. Дякую. Чи можете ви висказати двома-трьома реченнями, куди рухається наша громада з Кутиківщини? У нас дуже було багато планів, і ці всі плани перекреслила, переламала війна. Зараз всі наші сили держави направлені на те, щоб перемогти ворога. Наша громада все рівно, я вже говорив, що не дивлячись на всі ці речі, ми утримали ситуацію і ми будемо все рівно активно розвивати і давати можливість працювати всім підприємцям, щоб наше селище, наша громада ставала красивішою. Є багато планів, надіюся, що ми їх всі до кінця року будемо бачити, куди і як ми рухаємося. Дякую. Які ще будуть запитання? Запитання ще немає. Я ще раз вдячна Петровичу вам за вичерпні відповіді. Думаю, що такі зустрічі – це дуже цікаво нашим жителям. Можливо, вони сьогодні не змогли всі прийти, але в соцмережах вони дуже активні. І думаю, що ще запитання і після нашої зустрічі будуть виникати. Тому вони повинні стати мабуть регулярними. І тому ми і ви, як голова, і громада будемо разом працювати над тими завданнями, які разом будемо замічати. Спасибі всім учасникам. Я думаю, що дещо може не сказати, скільки переживав. І ми зараз були перемогли трансляцію. Людей, які на диванах виникли питання, я думаю, все-таки ми їх ще раз об'єднаємо, спробуємо їм відповісти. Але один день, тому що це не вийшлося полемікою, чекаємо ще на їхні запитання, спробуємо, набереться відповісти. Як показує життя, це вже друга на моїй пам'яті зустріч. Перша була, коли ми зустрічалися після 100 днів перебування Леоніда Петровича на посаді. Тоді і сьогодні, на жаль, людей зацікавлених в тому, щоб щось почути, щось запропонувати набагато менше, ніж тих, які критикують і виказують свою думку в інших інформаційних ресурсах. Тому давайте будемо спілкуватися наживо, чути і відчувати один одного. Дякую всім. Дякую всім.